Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми презентуємо вашій увазі такий проєкт рішення виконавчого комітету щодо організації пішохідної зони в центральній частині міста. Перша пішохідна зона з'явилася в Європі ще в 1966 році в місті Мюнхен. Вона розвивалася майже 5 років і розвивається по цей час. На сьогодні більшість європейських міст вже мають пішохідні зони, тобто простір міст віддано, по суті, для пішохідного руху. Але на сьогодні не завжди вулиці були такими, вони також, як і у нас, були зайняті припаркованими автомобілями, тому ми вирішили провести після таких дискусій на рівні мера, віце-мерів, на рівні депутатів, урбаністів та активної нашої спільноти дискусію щодо того, щоб центр міста нарешті зробити пішохідним і нарешті може приблизитись до стандартів Європейського Союзу. На сьогодні ви бачите на презентації наші вулиці в центральній частині заповнені автомобілями, тобто люди, які мешканці міста, туристи, люди, які гуляють вулиці міста, у них нема можливості оцінити архітектуру, нема можливості комфортно та вільно переміщуватися вулицями міста, нема можливості, може, скажімо так, дихати чистим повітрям та таке інше. Як це може виглядати сьогодні? Ми замислилися над цим питанням, тому вирішили підійти комплексно, проаналізували, довго аналізували, які можливі ризики у нас є, провели аналіз існуючої інфраструктури. От ви бачите таку теплову карту, де відмічені концентрації міст, закладів культури, готелі та хостели. Також ми проаналізували магазини та торгівельні центри, кафе та ресторани, заклади освіти та адміністративні будівлі. Ми бачимо, що всі вони сконцентровані в центральній частині міста. Крім того, ми мали таке спілкування дуже активне з малим та середнім бізнесом. Це перш за все власники кафе та ресторанів, які працюють в центральній частині міста. І, безумовно, всі так позитивно оцінювали експеримент щодо організації пішохідної зони, тому що, якщо казати з точки зору економічної ефективності, то це вже такий відомий досвід європейських міст, коли при організації пішохідних зон активність такого бізнесу підвищується майже в 4 рази. Ми проаналізуємо, зараз, якщо підводити такий ітог, ми бачимо вже сформовану культурно-туристичну комерційно-активну зону всередині нашого історичного центру, але вулиці переважно зайняті припаркованими транспортними засобами, ті, хто приїхав просто погуляти та насолодитись, але це така не дуже гарна сторона медалі. Що ми на самом ділі пропонуємо? В місті вже є сформовані дві таких великих пішохідних зони, які на сьогодні, коли ми проаналізували, бачимо розірвані між собою. Тобто ми, по суті, пропонуємо їх з'єднати. Отак буде виглядати проєкт з'єднання. Тобто ми пропонуємо зробити пішохідним частину вулиці Катеринівська, Рішельєвська, Пушкінська і обмежити вулиці Грецька і Преображенська. Тобто ми тоді отримаємо таку велику пішохідну зону центральної частини міста на вихідні та святкові дні, яка може стати такою центром концентрації людей, які приїхали відпочивати, для туристів, для наших мешканців, тому що зараз простір, де можна комфортно себе почуватися, він обмежений. Розуміючи ризики, ви бачите, ми проаналізували всі транспортні потоки, які у нас існують, тобто червоними лініями зазначені ті транспортні потоки, які будуть рухатися навколо пішохідної нашої зони, і габарити 700 на 800 метрів. Тобто ми бачимо, що необхідно для того, щоб контролювати заїзд-виїзд в пішохідну зону мешканців технологічного транспорту, необхідно буде встановити 4 контрольно-пропускних пункти. Ми уважно
питання обробляли. Да, дійсно, зараз ми пропонуємо такі більш лояльні умови щодо відвідування пішохідної зони, тому ми вже спілкуємося на рівні патрульної поліції щодо допомоги в організації цього пропускного режиму. Крім того, ми порівняли, плануємо пішохідну зону з іншими містами. От ви бачите, у Львові на сьогодні вже діє пішохідна зона 37 гектар. Якщо ми зробимо нашу пішохідну зону, з'єднаємо і організуємо нашу, то вона буде вже 52 гектара. Крім того, ми проаналізували пішохідні вулиці та зони інших міст України. Ми бачимо, що при такому підході ми можемо отримати близько 6 кілометрів пішохідних територій там в нашому місті. Ми розуміємо, що буде деяке спочатку незадоволення, тому ми проаналізували там паркувальний простір. Ми близько 2 місяців збирали інформацію щодо наявності паркувальних місць в вихідні дні. Ми бачимо, що всередині пішохідної зони, якщо без урахування паркування в дворах та паркінгах, вільних на вулицях залишається близько 900 автомобілів. Тобто у нас стояла задача проаналізувати, куди ми будемо дівати ці 900 автомобілів, які повинні будуть десь запаркуватися, якщо вони приїдуть до центру. Тому ми проаналізували навколишнє середовище, ми бачимо, що на відстані 450 метрів у нас є вільних 950 місць. Я підкреслюю, безоплатних, на відстані 600 метрів вже 1900. Тобто ці реальні міста, які ми ситуацію вивчали в вихідні дні, тобто вони по факту є, і відстань, якщо казати в доступності, це 5-10 хвилин від центру, і можна там комфортно залишити автомобіль для того, щоб насолоджуватись архітектурою нашого історичного центру. Крім того, ми проаналізували платні паркінги, ще отримали близько 850 машиномісць в платних паркінгах, які зараз, от ви бачите, позначені на карті. Тобто, якщо є бажання там залишити свій автомобіль на платному паркінгі, то завжди така можливість є. Тому ми, зваживши всі за та проти, проаналізувавши ризики, розуміємо, що кількість як платних, так і безоплатних машиномісць, вона є. Але безумовно, там спочатку ми розуміємо, що якщо ми почнемо таке впровадження, якщо люди не будуть освічені в тому, що ми плануємо це зробити, безумовно, можливо, спочатку якісь затори чи якісь там негаразди, але ми до цього готуємось і вже плануємо там розробити схему організації дорожнього руху. Крім того, плануємо там, у нас є такий тісний контакт та координація з патрульною поліцією, яка планується, що буде долучатися до цього процесу. Крім того, ми розраховуємо на засоби масової інформації, які повинні, на нашу думку, розповсюджити цю інформацію, щоб більше мешканців було знало про цю, про це нововведення і планували вже свій відпочинок в центральній частині міста, виходячи з цього. Ми робили отакий аналіз, ви бачите, навколо бізнес-центрів, навколо там крупних будівель, аналізували вільні паркомісця. Як бачимо, там вихідні дні, там є багато вільних місць. Крім того, ми аналізували ці місця в нічний час. Бачимо теж там пустий достатньо багато паркувального простору. Який планується режим заїзду до пішохідної зони? Це безумовно місцеві мешканці, яким буде дозволений заїзд, виїзд. Це безумовно підвезення продуктів, товарів, але ми плануємо там обмежити це в нічний час. Безумовно, це великі готелі, хостели і екстрені служби. Контроль заїзду до пішохідної зони ми плануємо, що буде виконувати патрульна поліція разом з муніципальною безпекою, поки ми, як, наприклад, в інших містах, не організуємо технічні засоби контролю доступу. Крім того, у нас є інспектори з паркування, які також будуть долучатися на начальній стадії до цього процесу, для того, щоб зробити
цей час в'їзду-виїзду більш комфортнішим. От така презентація. Дякую вам за увагу. Хочу підкреслити, що організація пішохідного центру – це не тільки обмеження дорожнього руху чи якісь такі обмеження стосовно там якихось відокремлених там транспортних засобів. Це перш за все організація міського простору. Тому я передаю слово своїй колезі для того, щоб вона продовжила, що ще планується робити для того, щоб наш міський простір був більш комфортним, наше середовище було більш комфортним для відпочинку вихідні та святкові дні. Дякую. Дякую, Сергій Миколаївич. І в додаток до доповіді мого колеги, директора департаменту транспорту, хочу сказати, що думка в нас одна. Це пішохідна зона, звичайно, створена для прогулянок, для активного відпочинку. І на пішохідній зоні, як казав вже Сергій Миколаївич, розташовано дуже багато і історичних пам'яток, і музеїв, і гостиниць. І прямо посеред вулиці на всіх пішохідних зонах встановлюються і літні майданчики, і кафе. І ввечері та на вихідні пішохідна зона становиться, ну скажімо так, містом розваг і триває в цій пішохідній зоні, створюється атмосфера свята. Да? І щоб створити таку атмосферу, ми і вважаємо, що потрібно було провести деякий благоустрій той території, яку ми плануємо зробити пішохідною зоною. І я з вами поділюсь деякими змінами у питаннях благоустрою, які будуть виконані. Напередодні ми провели обстеження, провели моніторинг стану благоустрою цієї пішохідної зони історичного міста. І з'ясували, що потрібно провести деякі види робіт та порахували їх обсяг. Загалом на території майбутньої пішохідної зони необхідно замінити тротуарне покриття, щоб було зручно нашим мешканцям, гостям міста, всім пішоходам вільно відпочивати. Те десь, ви бачите, благоустрій у нас буде десь біля 8 тисяч квадратних метрів. Це потрібна заміна тротуарної плітки. Обстежили дерева, щоб вони не падали на голову. Потрібно видалити біля 19 дерев, але ми висадимо ще більше в ті пусті лунки, в яких були колись дерева, ми висадимо 39 дерев. Ще додатково, щоб було зручно і не було неприємних запахів, і це було, скажімо так, місцем для простіру, ми встановлюємо мусорний контейнер, і ми з вами нікуди не приберемо, бо сміття потрібно десь викидати, і всі ці мусорні сміттєві баки ми, скажімо так, зробимо такі модульні загородження, і це все будуть збори, це буде така нова форма, яка буде на контейнерах для збору сміття. Також буде повна проведена модернізація зовнішнього освітлення на вулицях. Потрібно не тільки замінити ліхтари освітлення, але ще потрібно прокласти додатково кабельні мережі, потрібно встановити опори освітлення. Ну і ми не міняємо наш підхід, який ми в прошлому році вже запанували в місті. Ми міняємо натрієві світильники на світлодіодні. Це і більше освітлення, і міняється декор, і форма цих світильників. Додатково, як ви пам'ятаєте, в нас на вулицях Катеринінська, Рішельєвська, Пушкінська є в нас сітілайти, є в нас, скажімо так, різні конструкції для поповнення рахунків і так далі. Є в нас кабелі інтернет-провайдерів. Ми провели роботу з інтернет-провайдерами і прибираємо всі ці кабельні мережі з будинків, з фасадів. Прибираємо всі повітряні кабельні воздушні лінії з рекламних конструкцій. Для того, щоб наші мешканці відчували себе комфортно та зручно. Всі ці роботи планується виконати до 1 червня, але у зв'язку з погодними умовами ми переносимо срок робіт до 10 червня. Ну і після зміни, які будуть головні зміни після благоустрою, ви бачите,
це буде і розвинута транспортна інфраструктура, і пішохідна інфраструктура, і зовнішній вигляд споруд і середовище теж буде змінено. І взагалі наше місто має самий привабливий, самий багатий пам'ятками історичний центр. І що ми з вами отримуємо в результаті пішоходізації так званої? Ми з вами, по першу чергу, зменшимо виброси в атмосферу. Це теж, як казав Сергій Миколаївич, це в нас буде чисте повітря. Також в нас буде відсоток ДТП зменшуватись на подобних територіях, ну і краще побудовані умови навколишнього середовища. Ну і саме головне, на нашу думку, ми будемо заохочувати людей до активного типу життя, а також ми будемо створювати зони для соціальних потреб населення. Ну і перебувати буде більш дітей в цих зонах, і буде більш можливості для розваг і для відпочинку. Дякую за увагу. Якщо є запитання, просимо їх задавати. Пішохідного дня. Вони будуть евакуюватись чи ні, якщо це не авто мешканців тих вулиць? Дякую за запитання. На початку ми не планували евакуацію, тобто ми пропонуємо такий більш лояльний режим в'їзду та виїзду з пішохідної зони. Зараз ми дискутуємо щодо питання часу, з якого часу необхідно вводити режим пішохідної зони. Тобто, наприклад, було там совіщання мера з правоохоронними органами, вони пропонували зробити це з 18 чи з 19 години п'ятниці. Чому таке було, була така пропозиція? Тобто, коли закінчується робочий день, люди виїжджають, а назад їх вже не пускають, тому забезпечують якийсь такий режим. Тому ті автомобілі, які знаходились всередині, вони будуть поступово там покидати пішохідну зону, пішохідну, і вже наступного дня ми отримаємо там більш-менш там незаповнені вулиці. Крім того, ми розуміємо, що коли ми приймемо схеми організації дорожнього руху, то згідно з правилами дорожнього руху, швидкість в пішохідній зоні обмежена 20 км на годину. Тобто в Європі є такі, наприклад, відні приклади змішаних зон, да? Тобто змішана пішохідно-автомобільна зона, де переміщуються і автомобілі, і пішоходи. Я не кажу, що у нас таке буде, але ми розуміємо, що на початку там поки що не буде досвідченості та таке інше, будуть такі елементи, скажімо, переходного періоду. Чи будуть обмеження для електротранспорту, моноколеса, самокати, скутери? Ну, обмеження, перш за все, повинні регулюватися діючим законодавством. Наскільки мені зараз відомо, в першому читанні вже були обмеження, був прийнятий законопроект щодо регулювання цієї сфери діяльності. Зараз ми активно спілкуємося на рівні міста з операторами електросамокатів з приладу того, щоб вони витримували деякі правила, ну, наприклад, там обмежили дистанційно там апаратними чи програмними засобами швидкість цих пристроїв. Тому ми по цьому питанню ще відпрацьовуємо. Ще питання щодо цих чотирьох, так би мовити, КПП, які будуть регулювати в'їзд-виїзд в цю пішохідну зону. На першому етапі це буде виглядати як спільний такий, не знаю, кордон, заслон з працівників муніципальної варти і патрульної поліції. А в перспективі це що буде? Шлагбауми чи якісь там полосфери? В перспективі, ну, наприклад, там досвід Львова, він показує, що є сенс
встановити такі технічні засоби, як боларди, які підключені до спеціальної системи, в якої є там інформація стосовно місцевих мешканців, і, наприклад, там система розпізнавання номерів, коли машина під'їжджає, там, то автоматично сканується номер автомобіля і боларди відпускаються, але, безумовно, там є людський фактор, коли такі більш складні ситуації, їх необхідно вирішувати. Спочатку ми вже зараз проводимо діалог з патрульною поліцією. Спочатку ми сподіваємося, що це будуть екіпажі патрульної поліції, і їм буде на допомогу надані наші екіпажі муніципальної варти, а також будуть долучені інспектора з паркування. Дякую. Можна два уточнюючих запитання. Яка вартість робіт попереднього благоустрою та за який термін ви хочете їх виконати? І чи є якась конкретна зона у центрі, яка буде пішохідною? Ну, пішохідна зона, як ви бачили на презентації пана Тютюхіна, буде очерчена вулицею Грецькою. Тому в нас під пішохідну зону додатково до вулиці Дебасівської додається ще вулиця Катеринівська, вулиця Рішельєвська і вулиця Пушкінська до Приморського бульвару, а також площа Катеринівська і вулиця Сабанієв мост. Кошти благоустрою ми не розраховуємо, тому що це все внебюджетні кошти. І всі суб'єкти господарювання, які розташовані на цих вулицях, вони насамперед заінтересовані в тому, щоб ця територія була благоустроєна. І ці всі роботи виконуються за рахунок підприємців. Тобто з міського бюджету не буде нічого витрачатися? З міського бюджету будуть витрачатись деякі кошти, які заплановані на проведення освітлення, на проведення ще якихось інших робіт. Но більшою частиною це кошти суб'єктів господарювання. Дякую. Так. Тобто це стосується, ми плануємо цю організацію, ще раз підкреслюю, вихідні та святкові дні. Тобто в звичайні дні буде звичайний режим дорожнього руху. На флешку все закинь.